В ефірі підсумкова інформаційно-аналітична програма «Факти. 7 днів» і я її ведуча Вікторія Білошицька. Вітаю вас. Україна не віддасть борг Януковича. Про це заявив на цьому тижні міністр фінансів України Олександр Данілюк. Це був політичний кредит, який нас змусили взяти. Наша позиція полягає в тому, що ми не повинні повертати ці гроші, зазначив міністр. Він додав, що ці кошти в той час могли піти на різні виплати в державі. Кремль миттєво відреагував. Там заявили, що відмова України виплачувати борг Януковича призведе до відповідних наслідків, та вже й подали в суд по прискореній процедурі. Росіяни наголошують, що за ці 3 мільярда вони купили офіційно на біржі українські державні цінні папери, так звані євробонди, міжнародний фінансовий інструмент. Крім того, Міжнародний валютний фонд визнав ці гроші суверенним боргом України, тобто державним. Більш того, МВФ місяць чи два тому відверто сказав, що цей борг буде враховуватись в ході вирішення питання щодо надання нам траншу. Тому економісти зі скепсисом чекають, коли Україна отримає новий транш від МВФ. Так пише видання Bloomberg. Інформаційна агенція Bloomberg опитала 9 аналітиків. Більшість з них переконані, що Україна отримає 1,5 мільярда доларів із 4 можливої допомоги МВФ до кінця цього року. Ще 2,5 мільярди вона отримає вже в наступному році. Експерти також зауважили, що український уряд розраховував отримати 700 мільйонів доларів від приватизації. Однак до цього часу доля фінансування з цього джерела не визначена, оскільки процес ніяк не може розпочатися. Зараз Україна не стоїть перед необхідністю боротися з кризою дефіциту платіжного балансу. Однак, на думку економіста Raiffeisen Bank International Андреса Швабе, нові відстрочки матимуть чітко негативні наслідки для Києва. Наступний транш може не дійти наприкінці цього року, але це дуже спекулятивний прогноз, і ми не можемо враховувати його знову. Поки що наше базове очікування передбачає продовження програми МВФ у наступному році, але неможливо передбачити, який загальний обсяг коштів буде виділено, сказав Шваблі. На тлі цієї сумної заяви український уряд все ж таки намагається робити кроки в напрямку реформування економіки. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман обговорював цього тижня з членом Європейської комісії з питань цифрової економіки Гюнтером Отінгером майбутнє так званої цифрової економіки. Ми маємо надзвичайно широке поле для діяльності. І сьогодні на попередній зустрічі з паном Отінгером ми обговорили достатньо конкретні сфери, де ми можемо рухатись. Швидко змінюється світ, технології розвиваються, і ми маємо будувати сталу стратегію нашого розвитку наших стосунків з Європейським Союзом в сфері цифрової економіки. І, звісно, ми маємо надзвичайно високі можливості і потенціал для розвитку цифрових технологій всередині України. Маємо здобутки, маємо якісну освіту, маємо освічене населення, маємо зростаючий ринок. І маємо потреби, які сьогодні нам диктує час. Тому глибоко переконую в тому, що наші спільні об'єднання зусиль дадуть свій результат. Ми домовились про те, що ми створимо спільну робочу групу, яка напрацює наш спільний план дій, оцінить потреби щодо приєднання України до цифрового співтовариства Європейського Союзу. Вважаємо, це є дуже важливим нашим пріоритетом. Переконані у тому, що Україна може займати лідируючі позиції в цій сфері. І ми будемо робити все для того, щоб запроваджувати такі технології в нашому житті. Перед нами зараз стоїть питання зміни і впровадження, повсюдного впровадження електронного врядування в країні. Ми маємо розвивати електронні напрямки, електронна митниця, електронна економіка, електронна торгівля. Ми маємо ряд інших напрямків, практично кожну сферу життя, яку ми беремо, ми бачимо там широкий потенціал щодо розвитку цифрових технологій, щодо розвитку нових сучасних методів управління. Тому хочу привітати всіх, хочу побажати успіхів у цій конференції. Хотів би підкреслити, що дуже важливо, щоб ми спільно об'єднувались задля досягнення мети лідерства,
мети модернізації нашого суспільства, модернізації нашої економіки. Глибоко вірю у те, що досвід, який має сьогодні Європейський Союз і особисте лідерство єврокомісара Отінгера, дасть дуже добрий результат в цій надзвичайно важливій сфері нашої співпраці і розвиток нашої економіки. Дякую. Ми живемо, ми переживаємо часи цифрової революції. Дані, інтернет речей, хмарні технології, хмарні обрахування і сервіси. Цифрові технології і сервіси змінюють нашу промисловість і сектор за сектором, і наші суспільства. Світ становиться цифровим, і сектор медіа становиться цифровим, виробництво, мобільність, автомобільний сектор, банківський сектор, страховий, фінансовий, інші сервіси. І завдяки стратегії великих даних, завдяки соціальним медіа, соціальним мережам і онлайновим платформам, ми маємо дуже великий потенціал швидкого розвитку. Наші спільні західні друзі і мають відповідну стратегію. Декілька країн мають свої власні індивідуальні стратегії і також копіюють те, що відбувається в Сполучених Штатах. І європейська політика не обов'язково має бути континентальною, але вона має створювати цифрову стратегію, щоб спільно працювати від сектору дослідництва. Візьмемо розвиток робототехніки, квантові технології, високоефективні обчислення. Жодна європейська країна не стоїть окремо від цього процесу. І окремо вона б не була потужна, достатньо потужна, щоб інвестувати і стати лідером у цій галузі. Але тільки наш Європейський Союз разом із країнами-сусідами і з асоційованими партнерами зможуть і бути достатньо потужними, щоб це зробити. І тут Україна, Київ, і цифровий сектор має дуже великий потенціал, який залежить від ваших дуже висококваліфікованих професіоналів. Цей сектор є найпершим, в якому ви можете перемогти, в якому ви можете добитися доданої вартості. Це по-перше. По-друге, інфраструктура. Нам потрібна гігабайтова інфраструктура у наступні 5-10 років. Ми повинні використовувати супутниковий зв'язок, ми повинні імплементувати 5G до 2020 року. І таким чином маємо прийти до загальних стандартів, спільних стандартів. І відповідний часовий графік існує для цього. І також, щоб запровадити кібербезпеку. Тому що довіра до цифрових технологій буде полягати тільки на високому рівні цифрової безпеки. Наша цифрова структура, наші хмарні технології, наші центри даних, вони мають бути безпечними. Але кібербезпека вимагає пан-європейського підходу поза межами, поза кордонами. Також Володимир Гройсман опікувався цього тижня дорогами. Він нарікав на непрозорі тендери на місцях, завищення кошторису робіт, розкрадення коштів. Пан прем'єр зажадав прізвищ винних. Я би хотів, щоб ми зараз ретельно зайнялись перевіркою вже тих обсягів робіт, які були зроблені. У нас вже декілька місяців ведуться ці роботи. Ми виділили кошти, ми розпочали масштабну підтримку галузі. Зрозуміло, що вона тільки зараз піднімається, і нам дуже важливо, щоб кожна гривня ефективно була використана в цій напрямку. Те, що я чую про те, що не зовсім прозоро на місцях проводять тендери. Те, що я чую, говорять про те, що намагаються якимось чином завищувати розцінки, обсяги робіт необ'єктивно. А те, що я чую, це те, що намагаються
переводити в готівку кошти і просто красти їх. І я би хотів, щоб зараз і Державна фінансова інспекція, аудиторська служба, Державна фіскальна служба дуже предметно зайнялась вивченням ситуації. Я би дуже хотів, щоб ми провели розслідування, і там, де є зловживання, я хочу знати в прізвищах. Хто за цим стоїть, хто це все кришує, скільки коштів було витрачено неправильно, і які збитки нанесені державі. Якщо це є, ми маємо тут бути дуже принциповими, і люди мають просто нести за це покарання. Тому я закликаю вас до системної роботи. Я прошу координуватись з профільним віце-прем'єр-міністром Володимиром Кістіоном для того, щоб ми визначили спільні плани по проведенню цих перевірок. Ну і те, що я би просив, робити ці перевірки без зупинки роботи самих підприємств. Тобто ми розпочинаємо, ми дивимося реальну картину, і мені дуже би хотілося, щоб ті люди, яких ви будете направляти на місця, бажано, щоб це було зі столиці, щоб вони були просто безкомпромісні, щоб вони були чесними, щоб вони неформально підходили, а дивились відкритими очима на те, які є ситуації, які є зловживання і де є проблеми. Я буду розраховувати на дуже швидку вашу роботу. Я би хотів, щоб ми дуже швидко отримали перші результати і дали абсолютно чіткий сигнал всім, що від нас не сховаєшся. І я думаю, що в кожного є можливість приймати об'єктивні рішення і робити сумлінно і добросовісно свою роботу. У МОЗ з'явився керівник, точніше з'явилася. Тимчасово Міністерство охорони здоров'я очолить колишня волонтерка Уляна Супрун. Володимир Гройсман доручив пані Супрун розробити стратегію реформування галузі, яка минулі кілька років перебуває в стані реформи. Волонтерка, одна з керівників Світового конгресу українців Уляна Супрун, стала заступником міністра 22 липня після того, як президент Порошенко запропонував їй цю посаду. До цього обов'язки міністра виконував Віктор Шафранський. Президент Петро Порошенко долучився до новітніх технологій. Він провів випробування нової української системи захищеного відеоконференц-зв'язку. Ми дзвонимо в будь-яку область. Да. Набираєте і промочаємо. Пане Валерію, я вітаю вас. Вітаю, пане президенте. Я вітаю вас встановлено захищеного конференц-зв'язку, який дасть нам можливість більш ефективно координувати наші дії з регіонами. Ви не по формі одягнути, без краватки. Прошу доповісти поточну ситуацію в області. Петро Олексійович, поточна ситуація нормальна. Ми по формі одягнути сьогодні інспектую будівництво доріг. Планував роботу на виїзді, тому така форма одягу. Все решта питань контролювання в поточному режимі. Дякую. Всі мали можливість переконатися і в якості, і в надійності захищеного зв'язку. Це створює нові можливості для підвищення і покращення координації нашої роботи на місцях з регіонами. Причому хочу наголосити, що це не лише губернатори. Тут коло абонентів в областях буде значно розширено. І в той же час в умовах війни інформація, яку буде передаватися цими каналами зв'язку, буде захищеною і недоступна до тих, для чиїх вух вона не предназначена. Гучна політична подія тижня в Одесі. В нас побувала Надія Савченко. Вона зустрілася з учасниками так званого антитрухановського майдану. Не обійшлось без сутичок між патріотами, до речі, а також поспілкувалися за закритими дверима з мером міста. Одразу після зустрічі з Надією Савченко мер Геннадій Труханов зробив заяву прямо на апаратній нараді. К сожалению, нашему сожалению, и, наверное, многих жителей города Одессы, такое политическое обострение, которое нагнетают проигравшие выборы, бывший мэр пенсионного возраста и беглый там Александр Боровик, который покрутил хвостом, сейчас уехал, и определил свое отношение и к стране, и к городу Одессе. Но для этого нужно было пройти путь, чтобы сегодня люди это все поняли. Вот. Поэтому они нагнетают эту обстановку. И достаточно. И что показывает сегодня, что, извините меня за выражение такое, плевать они хотели на рейтинг города, на то, что сюда едут отдыхающие,
и стараются устроить митинги свои, манифестации или какие-то протестные акции именно в курортный сезон и на тех площадях, где больше приезжих и гостей города. Потому что, как вы понимаете, для того, чтобы засветить эту картинку, как они называют такой термин. Еще раз повторюсь, что в данном случае я вижу, что им абсолютно наплевать на отношения людей города, жителей города. Они только преследуют свои какие-то цели. Поэтому, пользуясь тем, что здесь присутствует средства массовой информации, и люди нас услышат, и интернет-издания, о том, что еще раз обращаюсь ко всем политическим партиям, которым дорого и которые любят Одессу. Не делать этих популистских, ненужных майданов, антимайданов и прочее, прочее. На эти майданы собирается 30-40 человек, еще 30-40 зевак. Просто чтобы они задумались о том, кто за ними идет. Але головні свої меседжі Надія Савченко зробила на прес-конференції. Наші колеги з громадського розповсюдили через YouTube вижимку зі спілкування Надії з журналістами. Я пропоную подивитися і вам. Я вдячна вам за ті листи, які ви мені писали в в'язницю. Це дуже підтримало, і особливо за ваш особливий одеський гумор. Я приїхала на запити людей. Це отримала два запити. Як народний депутат, я повинна на них реагувати. Перше, це отримала скаргу на мера Одеси. Приїхала розібратися в цьому питанні. І також я приїхала стосовно припортового одеського заводу. Що робити з тим, щоб добитися змінення тарифів? Тому що якщо тарифи реально вступить в силу в ноябрі, то населення їх просто не вистачить. Я дуже сподіваюся, що це питання можна буде вирішити, ну, що до цього дійдуть розумом. Наша влада, їм вистачить совісті і розуму змінити це, тому що тарифи не виправдані абсолютно, і їх можна знизити. І якщо вони не зроблять цього самостійно, то ви кажете, що порадити. Я не можу сказати порадити. Я скажу, що я зроблю. Я вийду на Майдан. Майдан, протести – це не заборонені акції. Тому для того, щоб влада чула, народ повинен говорити. І шуміти, чи можна голосніше. Тільки тоді ви будете почути. Що ви думаєте по досрочним перевиборам? Від перетасовки карт колода не змінюється. Нам поки що немає, що і з кого переобирати. 25 років у нас приблизно одні й ті самі політики в різній комбінації. І тому 25 років ми так і живемо. Якщо люди вже готові дати своїх політиків, таких, яких ще не було при владі, і готові за них проголосувати, а не продати свій голос, як на цих виборах, які я бачила, вибори в Україні просто не відбулися. Це був шквал. Це був, ну, ми зараз звертаємося також до ЦВК із заявами на правопорушення, до суду звертаємося, тому що так от. Якщо і такі ці вибори будуть, то немає сенсу робити ще бюджету України на вибори або на перевибори. А якщо ви готові зробити ці вибори чесними, прозорими і не продати свій голос і відстояти своє право, своє бачення, то тоді варто. Чіткішо на відповіді, на жаль, на це запитання немає. Всі ми теж були в Херсоні, бачили, що то є. Я була в Луганську, в Полтаві. Надежда, скажите, вот если у вас какой-то рецепт, может быть, не то ли какая-то, чтобы вот как-то остановить поток ненависти, как бы питать войну с обоих сторон? Не помню, кто сказал, дайте мне змеи, я зарублю из людей свиней. Тому, як зупинити? Ну, я, наприклад, я не дивлюся телевізор, не дивлюся інтернет. Я їжджу і бачу людей. І якщо ми починаємо нашу розмову з того, що ми сваримося, а закінчуємо тим, що ми дякуємо одне одному і аплодуємо, то тоді це перемога. Значить, ми вже побороли цю ненависть. Доки люди будуть чути одне одного через криві зеркала, мені здається, це зробить буде дуже тяжко. З'явилася інформація, що ви хочете змінити або відмінити закон звісно Савченко, коли буде забратися за штат. У нас оця пеніціарна система була пострадянська, вона абсолютно неправильна. Це не виправна школа, як вони там говорять, да? Исправительні заведення, учреждення. Це просто школа криміналітету. І у всьому світі, цивілізованому, демократичному, вона вже давно так не працює, ця система. Її потрібно змінювати. І от оцей закон Савченко – це єдине те із тої нової системи – вбити в стару коло. І зрозуміло, що стара система тріщить по швам і не витримує цього. Але це не означає, що треба вибити з неї щось єдине хороше. Це треба було відразу просто почати змінювати кримінальний кодекс. Слідчі звикли зазвичай в радянській системі працювати так. Когось беруть, викручують руки, вішають на нього всі вісяки, і людина отримує срок. І це може тягнутися роками. У нас найбільший результат в Україні – це 16 років. Людина сиділа без суду. 16 років.
целесообразно дать людям право самим себя защищать, то есть дать право на приобретение оружия. Стосовно зброї, не можна буде у нас в Україні зараз забрати її в тих, в кого вона вже є, а не дати її тим, в кого її немає, ну так, да, це буде, м'яко кажучи, несправедливо і трохи небезпечно. Тому, звичайно, доведеться робити зброю легальною, тільки, знову ж таки, до цього треба підійти дуже розумно, тому що закон цей буде теж досить такий, ну, як закон Савченко. Спочатку якийсь певний час він буде нести важкі наслідки, бо це буде цікаво. А ви можете повлияти як-то, щоб місцеві власті, і Одеська, і Чорноморська, і Южинська, і всі по області, щоб була якась допомога дійсно для героїв, щоб місія «Чорний тюльпан», щоб ми не за свої гроші чинили ці машини і привозили ребят ранених і, не дай Бог, вже убитих? Я підніму це запитання на рівні президента України. Багато останнім часом приїжджає? Багато. Тільки в місті Чорноморську вже 6 чоловік. Це маленьке місто. Причому за останнє час. Да. І щоб ви знали, з боєм воєнкоми не хочуть ні почесті, нічого робити. Кажуть, треба отак тихонько, не треба. Виходять на больничний. Приходять експертизи, що вони погибли від сердечної недостатності. Ми їдемо забирати ребят, у них синя шея, от таке полголови роздуте. Вони кажуть, це від сердечної недостатності. Як би вони там не загинули, чи з п'яну, чи з дуру, чи з самогубства, чи в бою, відповідальність держави і влади в тому, що вона відправила в бій непідготовлених солдатів і не хоче нести за це відповідальність, і не хоче цього бачити і чути. Чим ви збираєтесь на Труханівський майдан і плануєте ли якісь дії робити для зміни влади в Одесі? Я не прийшла змінювати владу в Одесі, тому що в мене немає на це повноважень. Я йду на Майдан, тому що мені написали звернення громадяни, запросили мене прийти там, де от вони збираються і висловлюють свою волю, я повинна їх почути. Тому я йду почути вас всіх, хто бажає сказати, що він думає, хто бажає пояснити мені, яка ситуація відбувається і чого хочуть одесити. А міністр оборони України Степан Полторак минулу неділю несподівано перевірив солдатську їдальню на Одещині. Після побаченого він заявив про суворе покарання посадовцям. Перша голова вже полетіла з офіцера, який відповідав за тилове забезпечення в частині. Його звільнили. Раптовий візит міністра оборони України з метою перевірки якості харчування військових припав на долю 28-ї окремої механізованої бригади, яка зараз дислокується в селищі Чорноморське Одеської області. Там на перевірку геть не чекали, а отже підготуватися як слід не вспіли. Перед Полтораком в усій красі постали склад зберігання продуктів і місце, де готують їжу для солдатів. Продукти там були неякісні чи взагалі зіпсовані. Як з'ясувалося, зберігали їх не за нормами. Сир, м'ясо, риба – все давно вже не першої свіжості, до того ж без герметичних пакетів. Лежало в одному холодильнику. Там же були і пластикові тари з пивом, невідомо для кого, але точно не для солдатів. Багато сирого м'яса валялося просто на підлозі, з нього теж мали готувати їжу українським захисникам. Інше, яке лежало на столах, було просто всіяне мухами. Я кожен раз прийду на прокуратуру, будемо розмовляти хіба іншим, тому що оце все просто не припустимо. Перевірки частинами почалися після того, як з'ясувалося, що один з підрядчиків Міноборони, компанія «Візит», годує військових в учбовому центрі Десна неякісними продуктами. В 28-й бригаді ситуація виявилася не кращою. Після опитування солдат з'ясувалося, що вони взагалі нічого не їдять. Були опрошені солдати, багато солдати говорять, що не їдять обід. Фотографію я вам показував, там, де вони п'ють чай і їдять булочку. Все остальне, кажуть, є невозможно. Візьмемо на лабораторне дослідження продукти. По результатам лабораторних дослідження будуть составлені акти і буде вестись претензійна робота з постачальником даної пищі. Не краща ситуація була із самими приміщеннями. Всюди антисанітарія, мухи, цвіль, бруд. Після побаченого міністр оборони України зробив догану і звільнив офіцера, який відповідав за тилове забезпечення в частині. Начальнику військової служби правопорядку Одеського гарнізону було доручено перевірити всі інші види діяльності цієї частини. Інспекції обіцяють провести по всім військовим частинам України. Івана Дерев'янко, «Факти». На міністерську перевірку швидко зреагували фейсбучники.
Один з них – радник президента України Юрій Бірюков. Не підбираючи висловів та ілюструючи свій гнів фотопідтвердженнями, відомий волонтер на своїй сторінці у Фейсбук написав, що всі прекрасно знають, що українську армію погано годують. Проблема в іншому. Після однієї з реформ їдальня і продовольчий склад будь-якої військової частини більше не територія Міністерства оборони України. І там працюють не працівники міністерства. І звільнити їх в міністерстві так просто ніхто не може. Замисліться, пише Бірюков, в нашій воюючій країні на території кожної військової частини є непідконтрольний об'єкт. Підсумовуючи, радник президента попросив солдатів не замовчувати подібні факти безчинства, які творяться в їхніх їдальнях, а писати рапорти вищому керівництву в Київ. Також Бірюков пообіцяв, що подібні перевірки у військових частинах триватимуть і надалі. Контракти із недобросовісними підрядниками анулюватимуть, а систему харчування повертатимуть під контроль військових. І ще декілька слів на військову тему. В Одеській області тривають військові навчання «Сібріз». В рамках заходу були заплановані практичні відпрацювання серед американських та українських водолазів. Військовослужбовці провели інженерні роботи під водою. Головна мета – пошук, огляд та знешкодження підводних вибухонебезпечних предметів. За легендою навчань, в зоні кризової ситуації на певній ділянці моря було помічено ворога, який, ймовірно, замінував водні шляхи. Аби перевірити і знешкодити можливий вибухонебезпечний предмет, до роботи береться міжнародна команда водолазів, до складу якої увійшли британські, румунські, а також американські і українські фахівці. Після пошуку ідентифікації предмета буде прийнято рішення по його або знешкодженню на місці, або його підйому і буксировці на безпечну відстань. Під час спільних практичних навчань українські водолази стикалися з деякими труднощами. Нашим військовим необхідно було постійно враховувати відмінності у практичному застосуванні різних метричних систем, систем умовних і візуальних водолазних знаків, а також певних відмінностей у термінології. Новинкою для вітчизняних пірнальників стало іноземне водолазне обладнання, з якими вони вперше працювали. Первое – это гидролокатор бокового обзора, который прикрепляется к лодке и буксируется за ней и выдает на экран информацию о подводной части. С помощью этого гидролокатора можно обнаружить любые, практически любые предметы под водой, начиная от человеческого тела и заканчивая какие-либо другие предметы. Після перевірки Чорноморського дна учасники навчань взялися штурмувати судно-правопорушник. Після отримання сигналу від оперативного командування, першою на борт корабля проникла група силового супроводження. Оточивши судно, спецназівці очікували на прибуття своїх колег-прикордонників. Ці операції застосовуються як до цивільних, так і до військових суден. Типів судна є дуже багато, і тому досить велика складність є в тому, що особовий склад повинен вже знати, де знаходяться основні життєво важні вузли, елементи корабля, для того, щоб його відпрацювати і відповідно провести свою частину силової операції. Вибухівку знешкоджено, правопорушників зупинено, всі поставлені завдання виконано. Організатори навчань «Сібриз» сподіваються, що набути під час цих заходів досвід українські військові зможуть практично застосовувати при виконанні основних завдань за призначенням. Сергій Козачинський, «Факти». Цього тижня в Одесі стався скандал. Біля облдержадміністрації почали будувати хатку. Справа в тому, що нещодавно Кабінет міністрів України схвалив запуск пілотного проєкту «Еспрес-оформлення шлюбів» у 6 областях України. Серед них опинилася і Одещина. Вже з 1 серпня, як обіцяє губернатор, одесити та гості міста матимуть змогу одружитися не просто за один день, а ще й з колоритом у традиційній українській хаті. Біля Одеської обласної державної адміністрації вже зводять будиночок для швидкого одруження. Залишився лише тиждень, і одесити матимуть змогу розписатися всього за один день. Наприклад, якщо пара подасть документи на укладення шлюбу зранку, то вже ввечері зможе забрати свідоцтво про одруження. Приглашаємо ми пари, які хочуть поженитися, використовуватися услугами нашого центру обслуговування граждан, які знаходяться за цим домом. І ми приглашаємо всіх приїхати в Одесу. В тому числі зображення. В обласній державній адміністрації анонсували, що це буде традиційна українська хата, а одружитися в ній матимуть змогу як одесити, так і гості міста. Обласна влада висловила впевненість, що це не тільки спростить процедуру одруження, але й приверне увагу туристів. Ми робили це для того, щоб перше підтримати туризм. І в цьому році у нас гораздо більше відпочиваючих, ніж в минулому році, вже можна сказати. Я тут точно цифр у мене окончательно немає. Підтримати бренд Одеси.
Лист про дозвіл на зведення будинку одруження направлено до відповідних інстанцій та буде розглядатися протягом 3 місяців. Проте відкриття палацу одруження відбудеться вже 1 серпня. Я все робив швидко. Я терпіти не можу дебільне, багатомісячне, багатолітнє, десятилітнє будівництво. Якщо я скажу, що щось має бути построєно, ми почали позавчора, але буде построєно, я думаю, завтра, послезавтра. Ми з міністром Петренко збираємося в початку августа, з 1 августа, по крайней мере, така була предварительна договоренность, присутствовать при первом прокосочетании. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти». Але така самодіяльність дуже не сподобалась міським депутатам. На апаратній нараді в мерії вирішували, що робити з об'єктом. Уважаемый Геннадий Леонидович, уважаемые присутствующие, мы много говорим и часто поднимаем вопросы нахлостроя в нашем городе. Один из таких нахлостроев, вызывающий, появился за последние выходные дни на проспекте Шевченко, прямо возле центрального входа в Одесскую областную государственную администрацию. А что там строят, тюрьму? Я обратил внимание на строительство в субботу, и есть фотографии этого объекта. Проблема, я это, как я вижу, не только в том, что... Это палатка, они перенесли палатку такую? Это уже не палатка, это уже капитальное сооружение. Нет, я имею в виду, что там с дороги убрали, здесь... Да, это уже из палатки превратилось в огромное сооружение с крышей размером с 2-этажный дом. Объект этот находится на зеленой зоне, явно без каких-то разрешительных документов. Выглядит как такая хорошая деревенская хата. Вот. Цель и назначение его до конца непонятны. В социальных сетях пишут о том, что это домик Саакашвили. В других социальных сетях пишут, что это ЗАГС, где будут расписывать за один день и разводить, наверное, тоже. Но, наверное, нашим профильным службам, конечно, нужно этим вопросом заняться, потому что архитектурные изыски, которые сооружают возле центрального входа в обладминистрацию на магистральной улице наши приезжие гастролеры, реформаторы, это, наверное, уже повод для серьезного реагирования, потому что это уже не просто палатка, это уже вызывающее архитектурное уродство. Вот вам пример о том, что, как показывают у нас сегодня, приняли закон, если это связано с этим, регистрации браков, в том числе и ночью. Ну, такая услуга, что вот этого нам не хватало в стране, а так все в порядке. Ну хорошо, приняли закон, ладно. Там есть и действительно аргументированное объяснение. Это регистрация браков на Востоке. И так далее, и так далее. Когда действительно, может быть, и стоило идти. Ну, по крайней мере, проголосовали, значит, чем-то думали. Но, если вы решили сделать это, я, опять же таки, в городе решили построить они что-то. Если вы, если, я подчеркиваю, государственная администрация, а не шайка, тогда вы должны взять законы, по которым живете в этом городе, в этой стране. Если вы решили что-то построить, даже может быть хорошего назначения, есть процедура, которую выполняет каждый житель нашей страны и нашего города. Сделайте, пожалуйста, таким образом законные шаги. Вот яркий пример сегодня всем одесситам, что можно делать что хочу, где хочу, и показывает это государственная администрация в лице Саакашвили и его команды, если ее можно назвать командой. Я не знаю, правда, кто там остался, кто пришел, кто ушел, есть ли она вообще. Поэтому давайте подготовьте и архитектура, и все у нас, потому что должны брать согласование, подготовьте все документы в милицию, прокуратуру, во все органы, которые это сам. Вот таким образом. Пускай оформляют должным образом. Если там... Ну, у меня слов нет по этому вопросу, потому что здесь уже... Наглость, беспринципность и двойные стандарты, говорить сегодня о законности, говорить сегодня о борьбе с мафией, непонятно, кто мафия здесь, у нас здесь. Кто-то делает все, что хочет, и строит, где хочет. Поэтому готовьте, это эмоции все. Документы. Что хотелось бы сказать? Еще вопрос есть? Что хотелось бы сказать? И, кстати, это вопрос и депутатскому корпусу в том числе. Если... Да, пожалуйста. Не хотел уже время затягивать. На самом деле перспектива в этой ситуации будет такая же, как и со всеми остальными нахлостроями, которые
существуют в городе, с которыми мы, как вот активная часть даже строительной комиссии, пытаемся побороться. Какая у нас перспектива? У нас нет ни единой копейки заложенной в бюджете на демонтаж этих строений. Вот я думаю, над этим нужно тоже подумать. Мы получаем все разрешения, мы пишем обращение, полиция приходит, селфи сделала, уехала. ГАЗ приехал, вручил предписание, тоже уехал. Мы посидели с коллегами вот на последнем или предпоследнем, кажется, аппаратном совещании. Мы имели уже такой положительный опыт, где мы пригнали тракторов и физически пытались снести объект. На самом деле он до сих пор законсервирован, никаких дальнейших действий не происходит. Какой объект? Просто, ну, Александр Геннадьевич поднимал, помните, был семинарский, кажется, 15 или 17, где квартиру пристроили к дому. Там. Ну, мы говорили сегодня о ней. Это я же об этом и говорю, что сейчас, конечно же, я думаю, что мы подъедем, тоже посмотрим от себя обращение. Нет, тоже соответствующее направим. Мы говорим о будке, которую построили сейчас перед зданием облдмиссии. Совершенно верно, я же говорю, я сейчас тоже туда подъеду с коллегами. Мы напишем тоже соответствующее обращение и будем поднимать это. Но нужно понимать, что мы это доведем до конца. Поэтому будем просить мы все вопросы, Богдан, мы все вопросы доводим рано или поздно до конца. И сам вы говорите, деньги не заложили. Что-то заложили, что-то уже использовали. А снесенные более 2000 будок, да, не было у нас денег, но мы как-то их сносим, реально сносим. Пойдите на шестую фонтана посмотрите, ну я еще могу назвать много адресов. Сносятся и... Да, мы говорим о капитальных строениях, в принципе. Вот сейчас, нет, я так сейчас понимаю, мы начали... Вы, не, ну оно пока что не капитальное, я видел там какой-то такой... А, это не капитальное, я не видел еще, я не, просто не понял. Ну, будет интересно очень. Я они сейчас подъеду и тоже... Поставили из металла конструкцию, ее обшивают, начали обшивать уже там... Матеріалами, там, деревом чи чим там, щоб шивати. Зараз подивимо, спасибо. Інтересно дуже, щоб ви бачили. А імідж Одеси треба ретельно берегти. 25 липня незалежне рейтингове агентство «Кредит Рейтинг» оголосило про нашу найвищу привабливість. Інвестиційну, звісно. По результатам 2015 года мы работаем с двумя рейтинговыми агентствами. Второе рейтинговое агентство «Кредит Рейтинг» подтвердило нам о присвоении рейтинга обычного города на уровне UI с прогнозом стабильный, а рейтинг инвестиционной привлекательности нам на одну ступеньку повышен, более высокий кредитный рейтинг присвоен. И данная ступенька говорит о том, что наш инвестиционный рейтинг отражает очень высокую кредитоспособность. Все пішло не за планом. Замість 80 кілометрів траси Одеса-Рені відремонтують лише 56. Грошей катастрофічно не вистачає. Однак ремонтні роботи проводять цілодобово. Економлять, як можуть. Щоб перевірити якість ремонту, наша знімальна група поїхала до однієї з ділянок. Траса Одеса-Рені відремонтована всього 17 кілометрів дороги. Грошей залишилося лише на 39 кілометрів. Роботи розпочато на ділянці є 88, а зараз ремонтують 13 кілометрів. 17 кілометрів – це всього 4 ділянки, які складають 1/17 частину всієї траси. Вони вже готові на 95%. Повністю їх відремонтують до серпня. До тих 39 кілометрів, які залишилося відремонтувати, приступлять вже 31 серпня. Таким чином у сумі вийде 56 кілометрів новенької траси. На більше грошей нема. В даний момент є величезна діра через недофінансування за рахунок надходжень від одеської митниці, яка у підсумку відмовилася давати на ремонт гроші. План обчислення на митниці занадто великий, тому на дорогу грошей просто не вистачає. Всього там можна було дати 500 мільйонів гривень, на сьогоднішній момент дала всього 92. Зараз служба автодоріг шукає альтернативне фінансування. Найближчим часом гроші надійдуть з фонду регіонального розвитку – це 134 мільйона гривень, а також з кредиту від «Укравтодор» – 332 мільйони. Чи підуть всі ці гроші саме на ремонт – 100% гарантій поки нема. Ви знаєте, гарантії дає тільки Господь Бог, а наша задача обласного совета, служба автомобільних дорог, спеціалістів – перевірити правильне розходування цих средств, які виділяють обласний бюджет, центральний бюджет на цю трасу. При цьому прем'єр-міністр України Володимир Гройсман запевняв, що вже цієї осені на трасі будуть проходити ретельні перевірки незалежних аудиторів. Вони слідкуватимуть за якістю роботи та за тим, куди і яким чином розподіляються гроші. Кожен бажаючий зможе ознайомитися із детальною звітністю на сайті служби «Автодору». Створена громадська рада,
туда входят независимые общественные организации, то есть они выступают контролерами при необходимости. Ну и я думаю, что мы с областным советом вместе подумаем, кого из независимых аудиторов привлечь для того, чтобы проверить все эти процедуры. А поки що ремонтні роботи тривають. Зараз готується майданчик неподалік від селища Монаші на 84-97 кілометрах. Заощаджують, як можуть. Для цього використовують технологію «холодний ресайклінг». Це коли вже по підготовленій основі йде ресайклер, який перемішує, додає у існуючі матеріали, нові матеріали, тобто емульсію і цемент. І перемішуючи його, робить дорожній одяг новий. Існуючі матеріали використовуються і додаються нові небагато. То, звичайно, що буде дешевше, ніж повністю забрати цей конструктив і вложити повністю нові матеріали. Робочі запевняють, що за допомогою цієї технології асфальт прослужить досить довго. Ще один плюс – перекривати рух для автомобілів при цьому підході до ремонту автошляху немає необхідності. Євгенія Швіц, Анастасія Доманська, «Факти». Досвід успішної реформи місцевого самоврядування з півночі на південь. В рамках робочого візиту Одещини голова Одеської облради Анатолій Урбанський разом із головами сільських рад півдня Одеської області завітав на гостину до міського голови Балти Сергія Мазура переймати досвід добровільного об'єднання територіальних громад. З'ясувалося, без підтримки держави в цьому питанні далеко не підеш. І фінансова підтримка на користь громади дуже доречна. В Одеській області на сьогоднішній день 8 об'єднаних територіальних громад, в перспективі ще 16. З них Балтська – найбільша, не лише в області, а й в усій Україні. З центру в місті Балті громада об'єднує декілька десятків населених пунктів і сіл. Реформу децентралізації тут зрозуміли і зуміли використати на користь народу. Чого не скажеш про південних сусідів. В Ренійському та Ізмаїльському районах до цього ще тільки йдуть. Насілля Одеської області йде сімимільними шагами, то на юге Одеської області, там, де у нас есть разные громады, я прошу прощения, разные национальности, она немного пробуксовывает. Мы для этого сегодня инициировали вот этот приезд глав сельских рад юга Одесской области, чтобы они уже приехав сюда, в Балту, увидели те первые ростки, те первые позитивные ростки того, что можем мы получить от объединения. Спеціальна нарада-презентація щодо переваг добровільного об'єднання територіальних громад тривала більше години. Північні чиновники винесли з неї одну дуже важливу думку, яку непримінно обіцяли реалізувати в себе вдома. Реформа децентралізації – це великий крок вперед, безумовний розвиток, і не треба її боятися. Один із головних аргументів на користь об'єднання територіальних громад – можливість залучити з держбюджету додаткові кошти. В Балті прикладів успішної реформи чимало. Один з них – Балтська центральна районна лікарня. Раніше вона була занедбаною. Тепер з допомогою коштів громади медичний заклад вдалося відремонтувати, закупити нове обладнання. В рамках реформи Балтська центральна лікарня має стати госпітальним округом. Відталкиваюся від тої лікарні, яка є в місті Балта, і я без ложної скромності скажу, це одна з кращих лікарень, яку я бачив на севері Одеської області, це уж точно. Реформа направлена на те, щоб мати краще один, але кваліфікований, повністю обладнаний, з повним составом медперсоналу, з хорошими заробітними платами. Ще один приклад успішності реформи – такий довгоочікуваний ремонт автомобільної дороги Р-75 Криве Озеро-Балта, фінансування якої здійснюється з державного та обласного бюджетів. Це відрізок шляху в 57 кілометрів – траса державного значення. Одночасно з цим дорога Р-75 – одна з найпроблемніших в Одеській області. Останніми роками вона була в аварійному стані. Її почали ремонтувати з початку червня, розбивши на відрізки, аби вкластися в наявний кошторис. З якої сторони почати, довго не вагалися. Кошти розпочинати від київської траси. А те, що останеться, будемо зараз спільно говорити, приймати рішення для Балтського і Бучинського району. З відновленням дороги на півночі Одещини сподіваються розвинути туризм. Адже українські села, в тому числі і в Одеській області, в останні роки стають все привабливішими для подорожуючих з усього світу. Очікують гостей із Києва. Також нова дорога – гарна перспектива залучення нових інвестицій в Балтський район. Івана Дерев'янко, «Факти». У травмах дітей здебільшого винні їхні батьки і ще трохи виробники металопластикових вікон. Дитячий ортопед-травматолог Одеської обласної лікарні Андрій Попченко закликає батьків бути уважними і турботливими до своїх дітей.
Дитячий травматизм фахівці поділяють на 4 групи за віком. Немовлят – від народження до року, переддошкільний – 1-3 роки, дошкільний – до 7 і шкільний – до 18 років. У кожній групі переважає свій вид травм. Немовляти частіше всього падають вдома. Визникають падіння із каких-то диванів, кроваті, пеленаторів. Чим воно опасно? Обычно, конечно, это не тяжелые травмы, но в любом случае переломы конечностей, травмы черепно-мозговые вполне возможны. Что еще? Ребенок в таком возрасте часто подбирает все, тянет в рот, и всякие предметы, начиная от пуговицы. Від року до 3 з більш значної висоти, на дитячих майданчиках із вікон. Останні травми зазвичай смертельні. Многие бабушки, дедушки, родители обучают детей, ставя на подоконник, показывают там всякие машинки, там вот смотри, птичка. Андрій Попченко закликає батьків пильнувати своїх дітей, а виробників сучасних вікон робити більш надійні москітні сітки. Серед дошкільнят превалює травматизм у ДТП, бо діти саме освоюють велосипеди і самокати і випадково вилітають на дороги під колеса автівок, що часто закінчуються інвалідністю чи смертю. Коли дитина починає бігати і ходити, он вилазит на подоконник небрежно, а если окно открыто, он упирается в эту москитную сетку. И таким образом сетка рвется и происходит падение. За статистикою, протягом останніх 3 років кількість ДТП за участі дітей зросла на 21%. І ще лікар просить батьків обов'язково робити дітям щеплення від правцю, тоді легше пройде лікування багатьох травм. При любом там переломі відкритому, при любой ране ребенку показано, если он не привит, полный курс профилактики столбняка. И вот это уже начинается. В наше время перебои с прививками. На сегодняшний день ПСС есть столбнячная сыворотка, а анатоксина нет, и начинаем бегать, искать. Если бы ребенок был полностью привит, полный курс прививок, ребенка в таком случае не надо прививать. Так что я бы советовал бы, и настоятельно советовал бы ребенка прививать. Во всем цивилизованном мире прививки делаются. Пам'ятайте, здоров'я дитини у ваших руках. Наталя Браславська, Андрій Волков, «Факти». Наша знімальна група вирішила поцікавитися у батьків, чи знають вони, наскільки небезпечними можуть бути металопластикові вікна та москітні сітки, якщо залишити дітей вдома без нагляду. І ось що нам відповіли. Скажите, пожалуйста, у вас дома москитные сетки стоят? Да. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, они могут быть опасными, травмоопасными для детей? Да. А что делаете, чтобы защитить ребенка, чтобы он, ну не дай бог, не выпал из окна, не травмировался? Должны изменить технологию этих сеток. Они должны их устанавливать так, чтобы сетки, они же там на таких маленьких крючочках, должны поменять технологию сеток, потому что настоящая технология, она не годится. Вот и все. А вы лично как своего ребенка оберегаете в этом случае? Мы просто не ставим на окно. Вот и все. Скажите, у вас дома москитные сетки стоят? Стоят. Скажите, как вы считаете, они могут быть травмоопасными для детей? А почему нет? Москитные сетки, они не защита от детей, чтобы дети не выпали сок, они защита от комаров, например. Да, да? Но они же свою функцию не выполняют. Причем здесь дети? У вас дома москитные сетки стоят? В данный момент нет. А скажите, пожалуйста, как вы считаете, они могут быть травмоопасными для детей вообще? Да, потому что они видимость с окружающим, то есть закрывают. Ну, то есть ребенок думает, что сетка, можно на нее опереться и, естественно, упасть. Поэтому сетки нет. Как вы обезопасиваете своих детей, чтобы если такие сетки стоят, чтобы они не выпали из окна? Как бы вы обезопасивали? Ну, обезопасить можно, конечно, если сетки стоят, просто на проветривание окно ставить. Вот поэтому. А так, конечно, ну и крепления, может быть, другие такие нелегкие. Знаете, сейчас такие крепления надавило, она выпала, и ветер падает. Это, может, какие-то крепления новые. Может, из-за этого. У вас дома москитные сетки стоят? Да, конечно. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, они могут быть травмоопасными для деток? Конечно, если ее надавить, ребенок может выпасть с окна, был уже не один случай. А как вы защищаете? Вообще, в принципе. А как вы защищаете деток, ну, ребенка, чтобы не выпал вот в таком случае? У нас стоят еще решетки, то есть сетка никак не упадет, и ребеночек тоже. То есть решетка помогает не выпасть сетки.
На пляжах чатує справжня небезпека. Під самим берегом морі плаває все більше скатів-хвостоколів, яких ще називають морські коти. Днями ядовита риба поранила одеського біолога Владислава Балінського. Чоловік зізнається, зграйку рідкісних для Одеси риб помітив ще здалеку. Стало цікаво, вирішив познайомитися ближче, але котик виявився неприязним. В Одеському заливі я його бачив перший раз. І, звісно, мені хотілося сфотографувати його, поплити поближе. Вот. І, в общем-то, я, ну, граючись з ним, не учел того, що вот він достатньо різкий, він ударив мене шипом своїм. Ті загрізнителі, які знаходились в морській воді, вони випали в осадок. І, тобто, море як би самоочистилось. І ця самоочистка продовжується. І вот з тих пор почали зустрічатися такі представители вот фауны, достаточно экзотические, интересные. И это вот один из них, морской кот. Также стали встречаться на побережье, и вот прямо на пляжах Одессы можно встретить и глоссу камбалу, и морской язык. Владислав Балінський також розповів, що скат – риба, яка не атакує першою, тож головне її не провокувати. Проблемою може стати те, що скати занурюються в пісок і на них можна наступити, не помітивши. Аби уникнути травми, біолог рекомендує сильно потоптатися дном біля берега, аби вібрації відлякали рибу. Якщо ж скат все-таки вдарив вас своїм шипом, потрібно якомога скоріше звернутися до пункту швидкої медичної допомоги, адже ця риба не лише залишає у тілі людини свій шип, але й виділяє велику кількість отрути, що може викликати серйозне запалення навколо рани. В Одеському зоопарку проводиться багато цікавих заходів. Сьогодні тут можна зустріти тигрів та леопардів, які прогулюються зоопарком без клітки. Також говорять, якщо вдягти леопардове чи тигрове вбрання, можна прийти до зоопарку безкоштовно. Зараз запитаємо, чи це правда. Доброго дня. Здравствуйте. А як вас звуть? Меня зовут Белякова Анна, я заведующая отделом информации Одесского зоопарка. Анна, расскажите, будь ласка, що сьогодні за такий захід цікавий? Действительно, сегодня очень важный день вообще в мировой экологии. Именно 29 июля во всем мире отмечают Международный день тигра. Конечно, Одесский зоопарк не мог обойти вниманием такое событие. К тому же у нас проживает пара амурских тигров. Хочется отметить, что это самые большие хищные кошки в мире. В Одеському зоопарку святкують Всесвітній день тигра. Тут живе пара амурських тигрів. Хлопчика звати Тайгер, йому 7 років, а його подружку Наталі, їй 6. Минулому році для них відкрито новий вольєр. У кожного свої апартаменти. Тепер тиграм живеться комфортно. У них багато місця. День тигра для нас особливо важливий, тому що ми в минулому році відкрили новий тигрятник в зоопарку. Це перший такий серйозний об'єкт за останні несколько десятилетий. И сегодня у нас наша пара амурских тигров там, можно сказать, благоденствует. Это современный большой вольер с апартаментами для каждого зверя, с логовищами и так далее. Директор Одеського зоопарку наголошує, тигра Тайгера після переїзду у новий великий вольєр навіть змінився характер. Виявилося, в сім'ї тигрів керує жінка Наталі, а Тайгер її слухає і навіть трошки побоюється. Наш кот, который прожил всю жизнь в маленькой клетке, я там ни разу не слышал, чтобы он рычал. Он какой-то такой сидел грустный, скучный. В новых апартаментах он вдруг почувствовал себя человеком, он стал очень агрессивным, он рычит на работников, он довольно агрессивный, но при этом он боится только свою благоверную вот, тигрицу Натали, она над ним верховодит. Он грозний звір по відношенню до всіх, по відношенню до тигриці, він підкаблучник, як настоящий мужчина. Спеціаліст по диким кішкам Одеського зоопарку розповідає, як тигра Тайгера знайомили з тигрицею Наталі. В октябрі місяці дівчинка приїхала. В течение двох місяців ми старалися їх познайомити, тому що кошка крупна, достатньо сильна, щоб вони ні травму друг другу не нанесли, нічого. Тобто акуратненько знайомили їх. Коли ми обнаружили, вона ж практично, ну, як сказати, півтора рази менше нього. И как бы мы думали, что самец, и как бы он первый в этот вольер попал, она приехала позже. А сын уже пожил, да, некоторое время? Да, и как бы мы думали, что мы боялись агрессии как бы с его стороны. Но когда мы выпустили самку и увидели этот цирк, когда она вот такая вот миниатюрная, моложе его все, и как он испугался, он даже поджал хвост и побежал сразу в логово спрятался. Наша знімальна група поцікавилась у дітей, чому їм подобаються тигри і що вони можуть сказати про їх характер. Я люблю тигрів, просто вони з виду кошачих. Ну, тому що я люблю котів там, в основному котів. Ну, тигри, вони в тому числі і красиві,
и они тоже умные. Они такие хитрые, всегда голодные. Они хищники. Они живут на воле и обитают в Африке. А что ты можешь сказать об их характере? Они очень грозные, свирепые. А тебе не нравится почему? Потому что я тоже грозная и свирепая. Амурський тигр – найбільша кішка у світі, відноситься до вимираючого виду. Цей тигр може важити більше 300 кілограмів. Амурських тигрів у світі залишилося дуже мало. Наприклад, в Росії амурських тигрів нараховують близько 450 осіб. Може скластися ситуація, коли цих тигрів можна буде зустріти лише в зоопарках. А зараз зацікавленим глядачам покажуть, як годують великих кішок. В Одеському зоопарку сподіваються, що пара амурських тигрів в нових комфортних умовах життя все ж порадує їх потомством. Олена Логінова, Анастасія Даманська, «Факти». Сьомий Одеський міжнародний кінофестиваль закінчився. Обіцяні у минулу суботу підсумки у наступному сюжеті. Останній день Одеського міжнародного кінофестивалю цього року за традицією розпочався червоною доріжкою. Біля оперного театру зібралися відомі актори, режисери, продюсери та представники творчої інтелігенції. На доріжку прийшли відомий одесит Михайло Жванецький, ведуча фестивалю Маша Єфросиніна та співачка Наталя Могилевська і багато інших. Більше години сотні запрошених гостей, які мають пряме та непряме відношення до кінематографу України та світу, радували публіку своїм вбранням та посмішками. Ми обращаємося з сьомим Одеським міжнародним кінофестивалем, а тепер підведемо підсумки. На ОМКФ цього року безліч номінантів. Перша нагорода церемонії за кращий український фільм за версією журі. Її отримала картина «Гніздо горлиці» режисера Тараса Ткаченка. Це повнометражний фільм порушує проблеми еміграції. Це історія простої української жінки, яка поїхала до Італії працювати, щоб прогодувати свою сім'ю в Україні. Але ця подорож закінчується для неї та її сім'ї драмою. Кінострічка вийде в прокат вже цієї осені. На урочистій церемонії режисеру-переможцю Тарасу Ткаченку вручили статуетку «Золотий дюк» та грошовий приз в розмірі 50 тисяч гривень. Але він передав свою нагороду актрисі Римі Зюбіній, визнавши, що цей приз – її заслуга. Це кіно змінило моє життя. Я поїхала в Вижницю одна жінка, а повернулася інша. Як каже моя героїня про мене, що поїхала в Італію одна, повернулася інша. Як бути сестрі і брату, які за іронією долі полюбили один одного – а над батьком нависли важкі звинувачення. У цій родині ніхто ніколи не проводив межу моральності та законності. Про ці непрості відносини однієї європейської сім'ї режисер Адріан Сітаро розповів у фільмі «Незаконні». Цю картину вперше показали на кінофестивалі, і вона стала кращою за версією журі ОМКФ. Статуетку «Золотого дюку» вручили головним акторам фільму Аліні Григоре та Робі Урсу. Все почалося для нас з маленької приватної акторської школи, з експерименту, де ми думали про концепт правди і істини. Ми ніколи в житті не підозрювали, що цей фільм вийде за межі Румунії. Ніколи не думали, що ми будемо стояти тут і показувати цей фільм вам. Це мій перший фільм на фестивалі, і мені це дуже приємно. Дякую. А ось володарем головного призу ОМКФ «Гран-прі» за результатами глядацького голосування стала гротескна комедія про пригоди друзів, які виконують останню волю померлого 29-річного хлопця Дена. Розвіяти його прах всією Англією. Це британський фільм «Хто горить, горить, горить». Це був невеликий фільм, на який ми витратили не дуже багато грошей, але в який ми вклали дуже багато душі і любові. Тому для нас це надзвичайно важлива нагорода. Дякую, Одеса, спасибо. Thank you. Одеський кінофестиваль цього року закінчився показом романтичної комедії «План Мегі» з Джуліаною Мур та Гретою Гервіг в головних ролях. Ця історія про класичний любовний трикутник. На ньому ОМКФ у 2016 році офіційно завершився. Наступний восьмий кінофестиваль в Одесі планують провести з 12 по 22 липня 2017 року. Євгенія Швіц, Андрій Волков, «Факти».
Інтрига затягується. Місто-переможець, яке прийматиме Євробачення 2017, досі не визначили. Виною всьому – фінансові труднощі. Про це заявив міністр культури Євген Ніщук. Він зазначив, що дату, коли назвуть переможця, назвати ще рано. Голосування перенесено на невизначений термін. Нагадаю, в попередньому етапі з національного конкурсу вибули Львів, Харків і Херсон. Конкурентами столиці України за рішенням Міністерства культури стали Одеса і Дніпро. До організаторів проведення фестивалю з вимогою визнати Одесу містом пісенного фестивалю звернувся голова Одеської облдержадміністрації Михайло Саакашвілі. Я люблю Київ. Я жив, я формувався в Києві багато років. Я дуже уважаю Дніпро, дніпровців. Я вважаю, що абсолютно унікальний город. Но для них будут другие мероприятия, для них будут другие возможности. У Киева Евровидение уже было. Для Днепра будет много других возможностей. Следующий год, 2017 год, Евровидение будет и должно быть, и будет проведено в городе Одесса. Це були всі новини тижня, варті вашої уваги. Я з вами прощаюсь до вересня, а у серпні «Факти 7 днів» будуть готувати мої колеги. Хай вам щастить і до зустрічі через місяць.